Керівник Росії сповнений рішучості досягти військових цілей під час нового терміну. Очільник Росії Володимир Путін сповнений рішучості підкорити Україну, роблячи ставку на те, що він зможе пережити західних прихильників Києва та здобути перемогу на полі бою, навіть якщо російські війська просуватимуться повільно. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на 4 джерела, знайомі з військовою стратегією Кремля. Видання зазначає, що натхнений новим 6-річним терміном при владі та намаганням звинуватити Київ у найбільш кривавому терористичному нападу в Росії за 2 десятиліття, Путін відданий досягненню своїх військових цілей після того, як попередні дипломатичні контакти з США наприкінці минулого року закінчилися нічим. Водночас представники США заявили, що не бачать ознак того, що російський президент наприкінці минулого року серйозно ставився до пошуку способу припинення бойових дій і відкинули ідею переговорів про припинення вогню без участі України. Автори підкреслюють, що оскільки Росія не вистачає живої сили, необхідної для рішучого прориву, а Україні важко постачати своїм силам боєприпаси, немає жодних ознак того, що жодна зі сторін зможе найближчим часом припинити бойові дії. Автори Блумбергу припускають, що Кремль, можливо, готує ґрунт для посилення війни, включно з можливою ще однією мобілізацією резервів, навіть у той час, коли економіка Росії під час війни вже бореться з нестачею робочої сили. Тим не менш, Росія наразі може мати проблеми з проведенням нових великих наступальних дій, щоб захопити такі міста, як Харків. От ми згадували про Харків. Ну і про Лекорню, Шойгу є розмови. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню та Росії Сергій Шойгу поговорили телефоном. Це їхня перша розмова з жовтня 2022 року. Про це повідомляє видання Le Monde, цитуючи комуніке французького міністерства. Міністерство оборони, власне, розмова, що відбулася 3 квітня, стосувалася передусім теракту у концертному залі міста Москви. Зазначають, що Лекорню засудив теракт, скоєний у Підмосков'ї 22 березня Ісламською державою, та висловив солідарність із постраждалими і їхніми родинами. Він підтвердив, що Франція не володіє жодною інформацією, яка дозволяла би встановити зв'язок між цим терактом та Україною. Він закликав Росію припинити будь-яку інструменталізацію цієї події, йдеться комуніке. Також Лекорню висловив осуд триваючої агресії війни, яку Росія веде проти України, і зазначив, що Франція продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно у її боротьбі за свободою, суверенітет, аби повернути мир і безпеку на європейський континент. І тут цікаво, тому що те, як подають засоби масової інформації цивілізовані, Франції, в Україні і інші країни, відрізняється те, що подають в зомбоящику Російської Федерації. Тому що у них відразу з'явилася інформація, що Шойгу проговорив питання України, питання перемовин з Францією щодо припинення вогню в Україні. Згодом офіційний Париж відразу заперечив це, і навіть Лекорню пошкодував про цей дзвінок, тому що офіційно вони повідомили, що це все брехня, неправда, і ні про які перемовини щодо війни Росії в Україні йти мова не могла. Ну от бачимо, як маніпулює Росія інформацію. Більше того, я вам хочу сказати, що МІД Росії, права рука Лаврова, Захарова, ви прекрасно знаєте, в бздури, які вона несе, вона вийшла і розповіла, що, виявляється, Франція вже готує відправку військ в Україну. Появляются новые сведения о подготовке Парижем военного контингента для отправки на Украину. В этих целях командование французского иностранного легиона в начале марта утвердило состав батальонной тактической группы численностью порядка 1500 человек. Ожидается, что в апреле группа будет приведена в состояние полной боевой готовности для оперативного броска на украинский театр военных действий. Бачимо, Захарова лякає, що там 1500 військових, французів буде передислоковано в Україні, але я вам хочу сказати офіційно сама ж Франція. І велика кількість країн, наших союзників, кажуть, що певна частина іноземців вже давним-давно в Україні, вони допомагають, вони навчають, вони десь щось пояснюють, десь, власне, контактують з українцями, тому це є не новина. Ну, а бачимо, в Росії хочуть видати за якусь іншу монету, мовляв, начебто вже війська НАТО в Україні